Друзям, гостям, підписникам мого каналу, всім привіт! Пройшло декілька днів, я ось в машині. Їдемо каткувати те, що ми сіяли, сою, гречку. Ось, взяли такі катки. Захватних десь, може, 2,5 метра, може і більше. Направляємось, тільки ще на 2 города скаткували. Ще трошки є. Доїдемо до поля. Я включуся, покажу, як ми каткуємо. Так, друзі, переїхали на друге поле. Тут у нас посіяна гречка. Площа має майже гектар. Каткуємо трактором МТЗ 826. І трьома катками. Катки без нерозкладні, такі повсякденні, щоб їздити завжди. Це вже четверте поле, яке ми каткуємо. Це четверте поле, як я вже казав. Ще залишилося 2. 1,60, а другий 30. У нас сьогодні дуже жарка погода. В тракторі потієш. Ні хмаринки на небі. Здається, на завтра передають опади дощ. Ось таке було відео. Сьогодні каткували всі свої площі, які сіяли. Сіяли ми сою, речку. В цілому вийшло майже 5 гектарів. До нових зустріч. Всім пока. Чекайте нових відео.